Олег Фадченко мешкає в Кривому Розі з 2006-го. 5 років тому представив широкому загалу свою першу персональну виставку. Старт видався вдалим, а тому художник продовжив творити та експонуватися. Як результат – чергова виставка. Цього разу в міському історико-краєзнавчому музеї. Я можу сказати з впевненістю, що роботи Олега Фадченка можуть украсити інтер'єр будь-якого жилого приміщення або офісного, ну а також стати достойною колекцією музею або виставочного залу. Спеціалісти кажуть, творча палітра автора з роками лише збільшується. Раніше Олег Фадченко працював над ліричними пейзажами, портретами та натюрмортами. Зараз до сфери його інтересів потрапила історія Кривого Рогу. Місцеві легенди та традиції знайшли своє місце на полотні. На сьогоднішній нашій виставці ми хороший акцент зробили от іменно на історичній тематиці, посвященій нашому місту. Це роботи «Легенда о казаке Роге», «Встреча друзей», это «Хозяйка железной горы», это «Легенда о Рудане». Сам автор такі зміни пов'язує з професійним зростанням. Улюбленої роботи виокремити не береться. Каже, для нього усі вони як діти. Вони також рождаються, також створюються, потім вони виходять в світ. Вот, понимаете, потім, коли художник вообще уходить, вони остаються, теж як і діти, в принципі. І що з ними потім відбувається, художник вже над ними не властен. Полотна художника прикрашатимуть історико-краєзнавчий музей протягом місяця, а потім наступна персональна виставка. Ювілейна 10-та експозиція відкриється в міському виставочному залі. Олег Ендриксон, Борис Торохтій. Цей день.